Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. Близько сотні людей зібралися на мітинг реквієм у Петрикові на Тернопільщині. Так вшанували євреїв, загиблих під час Голокосту. Сімом підозрюваним у збуті наркотиків в Тернополі обрали запобіжні заходи тримання під вартою. Ще двом – домашній арешт. Волонтери бункера С сьогодні тисячний раз ліпили вареники для бійців, які зараз на сході України. Цей волонтерський рух працює в Тернополі з 2014 року. Мітинг реквієм до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту провели сьогодні у Петрикові Тернопільського району. Пом'янути загиблих зібралися близько сотні людей. Марія Котенко розповість більше. Це околиця села Петриків поблизу Тернополя. Тут біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту 70 представників Тернопільської єврейської общини моляться за загиблими під час Голокосту. Заступник керівника юдейської релігійної громади Тернополя Шмуель Леванець читає поминальну молитву на євриті. Бемалот, души, утхорі, кезохар, каракя, маскілім, ленішміт, ревовод, авфей, Ізраїль. У лісі поряд з меморіалом розстріляли близько 20 тисяч євреїв, які перебували у тернопільському гетто, розповіла учасниця обласної організації «Єврейська община» Лілія Харах. 23 червня 43 року останні люди, які були в гетто, були розстріляні тут. По висловах тих людей, кого ми ще застали, коли які були в Тернополі в той час, то останні розстріли були іменно отут. 16 євреїв спасли від Голокосту. 4 липня 1941 року нацисти утворили гетто між сучасними вулицями Руйської, Танцорова і площею героїв Євромайдану, розповідає тернополянка Світлана Любий. На території цього гетто народився у 1944 році її чоловік. Чуть вище від медучилища, там де котельня, там була синагога. І от 6-та школа, сюди воєнторг, аж сюди до озера. Оце кооперативний технікум. І навпроти атріум. От там в підвалі, де атріум, народився мій чоловік. Мама його з села, і коли євреї оце почали розстрілювати, вона з села тікала. Вона думала, що вона тут в місті сховається, і вона вагітна. Сховалася, якось там добралася сюди. А тут гетто, і всіх євреїв стали зганяти. Тетяна Лобач переїхала до Тернополя з Луганська. Її дід перебував у таборі у Білорусі. Жінка пригадує його розповідь про втечу. Солок Леонід Зіновійович під час Другої світової війни він був в концентраційному лагері в Білорусі. І чудом він лишився живий, бо його спас німець. Це було приблизно в 42-му році. Він дожив до 95 років, він живий. І він пам'ятає ще й досі того німця, який дозволив їм трьох втікти з цього лагеря. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині проживає близько 700 євреїв, розповів голова обласної організації «Єврейська община» Ігор Банзарук. За його словами, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту 27 січня на державному рівні відзначається з 2012 року, відповідно до постанови Верховної Ради про 70-річчя трагедії Бабиного Яру. 27 січня в 1945 році були звільнені в'язні табору смерті в Освенціумі, який символізує Голокост і трагедію Другої світової війни. У Тернопільській області нацисти знищили 132 тисячі євреїв, 16 тисяч у Тернополі. На території області з 1941-44 років були 24 гетто, 19 таборів примусової праці для євреїв. Дев'ятьом особам, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, обрали запобіжні заходи. Сімох триматимуть під вартою, двоє – під домашнім арештом. Про це сьогодні повідомила речниця прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, затримали чоловіків 23 січня у Тернополі. Більше розповість Діана Ярошенко.
Запобіжні заходи обрали на 2 місяці, розповіла речниця прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, після цього їх можуть продовжити. З цих 9 двом обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту, а ще 7 обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з визначеною сумою застави. Сума застави коливається від 400 до трошки більше, ніж 1 мільйон гривень. Нагадаю, 23 січня близько 18-ї години в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний. Під час них затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. У них вилучили понад 1 кілограм метамфетаміну та марихуани. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джиджора. За його словами, за цією групою осіб стежили майже півроку. Одночасно провели 70 обшуків на території 3 областей – Тернопільської, Хмельницької і Київської, де підозрювані продавали наркотики. Їх отримували від організатора, 35-річного тернополянина. Всі учасники – люди віком від 20 до 33 років. Попередньо у день збували наркотиків на суму від 25 до 50 тисяч гривень. В обшуках взяли участь майже 100 осіб. Це поліцейські управління стратегічних розслідувань, Департаменту внутрішньої безпеки, управління протидії наркозлочинності, слідчі, патрульні поліцейські, спецпідрозділ КОРД, працівники прокуратури та Служби безпеки України, розповів Василь Джиджора. Було встановлено, що її учасники мають обширні зв'язки в кримінальному середовищі, в тому числі правоохоронних органах. За результатами обшуків виявлено та вилучено значну кількість наркотичних речовин, зброї, набої до неї, грошові кошти, одержані злочинним шляхом, автомобілі, мобільні телефони, сім-карти та особисті записники фігурантів з інформацією про клієнтів. Діана Ярошенко, Соломія Струс, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Затриманих осіб підозрюють за 2 статтями Кримінального кодексу – 307 і 309. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна, розповів прокурор області Петро Буйко. За його словами, організатора також підозрюють в умисному побитті правоохоронця. Це частина 2 статті 345 Кримінального кодексу. Вона передбачає 5 років ув'язнення. Від сьогодні на Тернопільщині закрили окремі навчальні заклади у Борщівському, Підгаєцькому, Монастириському районах та окремі класи у Тернопільській школі номер 14. Про це повідомила заступниця начальниці управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич. За її словами, залишаються на карантині усі школи Чорткова і Чортківського району. Де саме від сьогодні призупинили навчання, вона розповість далі. З сьогоднішнього дня призупинено навчання в 3 класах Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14. Також призупинено навчання в Борщівському районі в 2 навчальних закладах. Це Шупарська ЗОШ 1-2 ступеня і Пилипчинецька ЗОШ 1-2 ступеня. Призупинено навчання в Підгаєцькому районі в Завалівській ЗОШ 1-2 ступеня, там в початковій школі дітки 1-4 класу. Також в Монастирській ОТГ Гончарівська НВК 33 дитини хворих і в Трибухівській ОТГ Пишківський дошкільний заклад освіти 18 дітей. За словами лікарки-епідеміолога обласного лабораторного центру Світлани Маціпури, за 4-й тиждень цього року на грип та ГРВІ захворіли в області 6575 осіб. З них 60% – діти, в тому числі 58% – шкільного віку, а це 2316 учнів. Показники зростають, вже 2 тижні набираємо обертів, підвищуються показники. Область перетнула середній показник, багаторічний показник по області на 20,1%. На 12 територіях області теж цей показник вище середнього багаторічного. Найвищий він у Бережанському, Бощівському, Зборівському, Тернопільському, Чортківському, Шумському районах. Також Світлана Маціпура повідомила, що з початку року в області лабораторно підтвердили 21 випадок грипу А. З них майже 10 випадків у дітей. Зараз в лабораторному центрі досліджують 3 матеріали, які були надіслані лікарями з Чортківського району щодо наявності грипу у 3 хворих дітей.
Волонтери Тернопільської громадської організації «Бункер-С» сьогодні тисячний раз ліпили вареники для бійців, які зараз на сході України. Про це повідомила волонтерка Анна Руда. За її словами, готували вареники 20 волонтерів. Як це було, Анастасія Чечко бачила. Валентина Босак допомагає ліпити вареники із 2015 року. Сьогодні вона місить тісто, каже, часто приходить сюди зі своєю 11-річною внучкою. «В нас багато є таких, що ходять з дітками, з внуками. Це така Оля є, вона педагог, то в неї дівчинка Леся, ще молодша за мою внучку, то вона так само з мамою весь час приходить ліпити вареники, так вправно ліпить». Розкачує тісто і робить варенички волонтерка Галина Старковська. «Я приходжу допомагати дівчатам, у мене два сина відвоювали. Я сама ліпила, сусіди допомагали, сусідки допомагали мені передавати передачі моїм дітям. І я знаю, як хлопці, не настільки вони голодні, але домашнього дуже хочуть». Марія Назарко на волонтерській кухні більше 4 років. Вона ліпить вареники, розповіла, яких продуктів їм не вистачає сьогодні. «Муки треба, яєць треба, олії треба, бо вже немає. Тому хто чим може, не можуть місити, значить, продуктами, смальцю треба багато. Так само люди, от сьогодні теж людина принесла, чоловік не може сам допомогти, але він приніс нам 6 літрів смальцю». «І так влилися сюди, що от, як вже нема вареників, мені вже щось хочеться прийти, щось допомогти. А як не йду на вареники, в'яжу носки для воїнів, сижу по вечорах. Ну, хочеться чимось хоч чим-небудь допомогти». Варить вареники Ганна Руда. Вона організаторка волонтерської кухні «Бункер-С», яка в Тернополі діє з листопада 2014-го. «Після Майдану ми розібралися так і вирішили заснувати таку невеличку організацію, так і назвали «Бункер-С», це є секретний, і вирішили робити спочатку квашену капусту. Після капусти почалася думка, лізла всяка, і сушені борщі, і так далі, але таки зупинилися на варениках. Вареники – це є в першу чергу такий домашній оберіг для кожного з мужчин, так і для дівчат. Вони люблять ці робити вареники, і так передаємо таку частинку домашнього затишку і хлопцям на фронт». За сьогодні волонтери «Бункеру С» планують наліпити близько 4 тисяч вареників з картоплею та капустою. Їх сортують по ось таких пластикових відрах, заливають смальцем. І завтра о 13-й годині вареники відправлять на схід України. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Розбирати новорічну ялинку Тернополя сьогодні з 9-ї години розпочали працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло». Про це повідомив електромонтер цього підприємства Роман Кріль. За його словами, завершити роботу планують за 3 дні. Щодня працюватимуть з 9-ї до 17-ї. Роман Кріль каже, штучну хвою та каркас ялинки зберігатимуть у складських приміщеннях «Тернопільміськсвітла». «Робота йде спокійно, тому що не вистачає людей. Десь 12-14 чоловік розбирає зараз. Зараз задіяно на даному етапі 3 одиниці техніки і ще одна бортова машина. Струм вже від'єднаний повністю. Напруга не подається, вже все від'єднано». Нагадаю, у Тернополі головну ялинку висотою 18,5 метрів засвітили 19 грудня. Вона мала оновлену хвою та 3D-ілюмінацію, на яку, за словами міського голови Сергія Надала, з міського бюджету витратили понад 1 мільйон гривень. Сьогодні також почали демонтовувати файне зимове містечко, повідомив директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук. Він каже, демонтаж триватиме 2 дні. Тарас Ковальчук розповів, з чого почали сьогодні. «Сьогодні у нас зайшли першими електрики, а вони відповідно демонтовують електроенергію всю, лінії, підключення щитові. І відносно того потім вже в нас буде відбуватися вже фізичний демонтаж, той, який буде наочно видний. За цей тиждень ми плануємо демонтувати всю весь район площі, тобто будиночки, площі, будиночки до годинника. Сцена в нас в середу приїжджають на демонтаж, сьогодні її чистять і тільки в середу її демонтовують. І сьогодні-завтра в нас резиденція Святого Миколая також вже забереться. І з понеділка в нас алея Чорновола також стає на демонтаж і плануємо за тиждень її також демонтувати». За словами Тараса Ковальчука, встановлювали файне зимове містечко місяць. Він також розповів, що ковзанка на театральному майдані діятиме орієнтовно до 1 березня.
12 обідів та продуктових наборів розвезли підопічним працівники обласного відділення благодійного фонду «Карітас». Соціальна програма працює більш ніж півроку. Сьогодні пенсіонерам, які не можуть самостійно пересуватися, продукти доставили 600-й раз. Це харчоблок у благодійному фонді «Карітас». Кухарі Любов Войтович та Галина Папура готують обіди для 12 підопічних. Це страви для одиноких людей, які не можуть пересуватися самостійно. Сьогодні на обід ми приготовили борщ. Також для наших бабулю ми приготовили плов, салат і яєчню. Окрім гарячих обідів, для стареньких зібрали продуктові набори. Тут ходить крупа гречана, горох, чай, печиво і такий суп гороховий. Ці продуктові набори ми складаємо з продуктів, які жертвують небайдужі тернополяни. Отець Роман Загородний розповідає, розвозити гарячі обіди та продуктові набори підопічним почали у квітні минулого року. Ми взяли кілька чоловік і спробували раз у тиждень, в понеділок, саме на початку тижня, тим кільком самотнім, одиноким, стареньким людям привезти гарячий обід. Це є перше, друге, відповідно, ще може якісь і часом смаколики бували. Потім ми кількість людей вже збільшили. І на сьогоднішній день вже є 12 людей, хоча на це перше півріччя ми плануємо додати ще трьох, щоб принаймні до червня місяця цього року вже було 15 людей обслуговувалося. До кінця року плануємо добрати ще 5. Тернополянці Соломії Венгер майже 93 роки. Через хворобу жінка не може самостійно пересуватися. Опікується старенькою соціальна працівниця Ганна Глеза. Сьогодні принесла їй продукти і гарячий обід. Геть в ресторані, так файно смачно, все дуже файно, свіже, файно. Він таке вже дуже добре. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!